Кроком руш. На Дніпропетровщині стартував весняний призов, і перші 100 новобранців подалися на службу у президентському полку. Через коронавірусну пандемію хлопців відправляють без урочистостей, прямісінько до військової частини. Під час весняної кампанії в області планують призвати 1340 строковиків. Це найбільше в Україні. Як збирала наплічники перша сотня призовників, бачили журналісти відкритого. Рівняй! Трубо! Вільно! Шановні призовники, ви всі призвані на строкову військову службу. Ваша команда К-2501. Питер, місто Київ. Сьогодні ночі. П'ятий день на Дніпропетровщині працюють призовні комісії. Ці хлопці пройшли відбір і служитимуть у президентському полку. Через це відчуває гордість 18-річний Олександр Криворотов. Каже, від армії косити не збирався, а повернутися планує. Струнким, високим, ну що всі ждали мене. 23-річний Денис Кандиба вирушає до армії після вишу. Вже має диплом інженера. Говорить, налаштований позитивно. Сподівається і на поміч талісману. Подарок. Це оберег мені тетя подарила, і я ношу з собою, зберігаю. Думаю, що він допомагає. І в армії теж. Призовний вік хлопців від 18 до 27 років. Придатні до служби отримують повістку. Потім з'являються в районному терцентрі комплектування та проходять медичне обстеження. Огляд проводять з десяток лікарів. Від офтальмолога. Ніже під красною лінією. Ти підеш стрілком чи ні? По зрінню. Під. Це лінія для стрілків. Дальше. І. Дальше. О. Ні, будь внимательним. Н. До психіатра. Говорят, яблоко от яблони недалеко падает. Что это значит, как ты это понимаешь? Есть яблоко, но лучше брать, скорее всего. И есть родители, да? Да. И что? Ну, то, что яблоко от яблони недалеко падает, то, что похоже. Вы похожи, да. Все правильно. Якщо здоров'я в нормі, до служби придатний. Уже другий рік поспіль призовну кампанію проводять в умовах пандемії коронавірусу. Тож усіх новобранців тестують на ковід і відправляють до військових частин невеликими групами. Бригада швидкої допомоги тестують наших хлопців, які по тим або іншим причинам не змогли пройти тестування в районах. Що касається тих осіб, яких виявлено, так, на сьогоднішній день вже виявлено 7 осіб, яких вивозив коронавірус. І вони, на жаль, сьогодні не поїдуть до війська, а поїдуть через 2 тижні, коли здадуть повторний аналіз. Призовна весняна кампанія триватиме до кінця червня. Строковики без вищої освіти служитимуть 1,5 року, з вищою – рік. У Збройних силах України, Нацгвардії, Державній прикордонній службі та спецслужбі транспорту. На передову їх не направлятимуть. Військову кар'єру зможуть продовжити ті, хто добровільно підпише контракт із ЗСУ. Цієї весни в Україні планують мобілізувати понад 14 тисяч строковиків. За ухилення від призову можна наразитися на штраф або загуркотіти за грати на строк до 3 років. Валентина Мінаєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».